До студії нового дня завітала директор всеукраїнського фестивалю «Миколаївські зорі», заслужена артистка України, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса Наталія Баштава. Вітаємо вас! Доброго ранку! Говоримо сьогодні впродовж ефіру про фестивалі. Хотілося б від вас також дізнатися, якими фестивалями з культурно-народної творчості багата наша Миколаївщина. Миколаївщина в 2017 році гостинно приймає 4 всеукраїнські фестивалі. Фестиваль театрального мистецтва від Гіпаніса до Борисфена, фестиваль усмішки глазового, саме гумору, фестиваль естрадної пісні «Пісенний драйв», і 29 квітня відкриваємо фестиваль, перший всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі». Про «Миколаївські зорі» хотілося б детальніше, тому що цього року фестиваль дійсно вийшов на новий рівень, але в нього багата історія. Скажімо, фестиваль, дійсно, ми його проводили біля 7 років. Це був і обласний був фестиваль, це був регіональний фестиваль, це було свято танцю, присвячено Миколаївським зорям. І в нашій області в минулому році ми проводили відбірковий уже тур «Перлина Прибужжя», де прийняло біля 96 колективів, не тільки нашої однієї області, в відбірковому турі. І ось всеукраїнський фестиваль, ми вітаємо нашу Миколаївщину, що таке дійсно хореографічне мистецтво – це самий яскравий жанр нашого народної творчості. І тому у нас не тільки народні танці, у нас є і сучасна хореографія, і бальна хореографія, і народна хореографія. На будь-який смак. Да, тому 29 числа шанувальників сучасного танцю, бального танцю ми запрошуємо. Якщо шанувальники народного танцю, народної хореографії, ми запрошуємо 30 квітня. І 1 травня о 12:00 відбудеться гала-концерт переможців фестивалю «Миколаївські зорі». Хотілося б детальніше дізнатися про учасників. Хто вже є учасниками і хто ще може приєднатися до фестивалю? Ну, вже подали заявки Вінницька область, Одеська область, Херсонська область, Кіровоградська область, Київська область. Очікуємо Хмельницьку область, Запоріжжя, Миколаївщина. То дійсно вже відбірково, я сказала, вони є. От, тому заявки ще поступають, і ще ціла неділя у нас на впереді, да, в цій неділі. Тому колективів багато. Я думаю, що дуже буде насичений фестиваль. Ми вже так, ви розумієте, якщо колективів понад 100, то кожен колектив дає по 2 номери і вікові категорії різні. От, це області, я вам сказала, да, а колективів, ви самі сказали, їх понад 100. Тому буде яскравий такий насищений фестиваль. І тому області ми ще в телефонному режимі ми ще приймаємо заявки. Хотілося б також зазначити, що не тільки буде конкурсна програма, будуть навіть майстер-класи від колективів, керівники яких будуть членами журі. Обов'язково. Це одне із перших у мене правил, тому що члени журі мало бути судити других, треба показати, на що ти сам здатний, і що ти маєш привести і подарувати, і показати як майстер-клас всім колективам хореографії. Тому всі члени журі – це представники, голови Національної спілки з хореографії Херсонської області, Одеської області, Кіровоградської, Київської області. Вони всі будуть членами журі. І тому саме на своїх колективах, які ще завітають як гості цього фестивалю, вони покажуть майстер-клас своєї праці. Пропоную перерватися на декілька секунд, щоб запропонувати нашим телеглядачам афішу фестивалю «Миколаївські зорі», після якої ми повернемось і поговоримо про особливості цьогорічного фестивалю. Думаю, зацікавили наші телеглядачів тим, що дійсно буде дуже насичена програма, і хотілося б по кожному дню поговорити детальніше. Тож, 29 квітня буде урочисте відкриття та перший конкурсний день фестивалю «Миколаївські зорі». Урочисте відкриття, що заплановано, можливо, відкрити декілька секретів.
По-перше, це буде о 10-й годині ранку. Запрошуємо всіх на фестиваль. Це буде театралізоване дійство з відкриттям кращих колективів, перш за все, Миколаївщини, оскільки Миколаївщина приймає. Це буде, я вже сказала, разом з театралізацією театральних колективів такий невеличкий пролог. І саме в стилі сучасного направлення, оскільки перший день відкриває сучасна хореографія. От. А на протязі 2 днів програма фестивалю – це обов'язково екскурсії по місту Миколаєву. Уже ми запросили екскурсоводів саме краєзнавчого музею, які б могли представити нашу Миколаївщину, розповісти історію. Дійсно, наш найкращий зоопарк, який всі хочуть побувати, вже реклама пройшла. От. І дійсно, це вечір відпочинку. Вечір знайомств, який нам радужно дарує ДК «Молодіжний». От, я думаю, що це буде цікаво, це буде така диско-форма для наших миколаївців. А ось чи зможе активна молодь приєднатися до вечора знайомств для того, щоб познайомитись з танцюристами з інших міст та областей? Да, я думаю, що це реально, тому що хореографія, хотілося б, моя мрія, да, от коли проходить всеукраїнський фестиваль, якби у нас були дороги, то хотілося б, щоб в кожній частинці нашого регіону Миколаївської області відчули саме, що в області проходив всеукраїнський фестиваль. Тому як в других регіонах і той же Європі, в кожний район хотілося б завітати якийсь колектив, який би подарував свою творчість саме з хореографічного мистецтва. На жаль, на сьогодні ми цього не можемо запропонувати нашим саме жителям Миколаївської області, тому насолоджуватися хореографічним мистецтвом буде Миколаїв перш за все. От, і всю молодь, всіх шанувальників хореографії ми запрошуємо, ще раз нагадую, 29-го, це сучасна хореографія, з 10-ї години і до 19:00 буде проходити цей конкурс. І 30-го, це буде народна уже у нас творчість, народна хореографія, і також будуть саме представники учбових закладів, це університет культури і мистецтв, коледж культури, де будуть змагання дуже сильні. Ви розумієте, що конкуренція у кожній області своя, і я думаю, що це цікаво, це буде на кінець дня 30 квітня, тому все в нас попереду ще. А щодо гостей фестивалю, глядачів, чи є якісь попередні запрошення, чи вхід абсолютно вільний для усіх, чи якісь є обмеження? Вхід абсолютно вільний. Коли приймає Миколаївщина, ви розумієте, всеукраїнський фестиваль, він не може бути продаваємий. Він, це люди, шанувальники, ми запрошуємо абсолютно всіх, всіх, хто любить хореографічний жанр, дійсно. Я з дитинства його обожнюю, тому що діти, які в селі, діти, які в районах ростуть, вони тягнуться до самого прекрасного, це хореографічного мистецтва. І тому всім-всім шанувальникам, хто бажає, вхід абсолютно безкоштовний. Всі 3 дні, 29-го о 10-й, 30-го о 10-й і 1 травня о 12-й годині гала-концерт. А ось щодо участі у фестивалі, хотілося б запитати, яка має бути особлива форма, чи, можливо, має бути особливий рівень у колективі для того, щоб пройти відбір? Ну, по-перше, є свої критерії оцінювання, це і композиція, це і відповідність віковій категорії, це і костюми, це і фонограми, і взагалі потім сумується уже бал проходний, який вже відбирає саме журі. Тому журі у нас, ви розумієте, що зовсім з різних регіонів, тут вже не можна сказати, що якесь підготовлене журі для того чи іного колективу, проходного балу нема, і підсумується це саме високий бал, це вже буде виділяти самі члени журі, який буде саме високий бал. От, і кожна вікова категорія буде знову нагороджуватися, тому що, ви розумієте, там, де дітки маленькі будуть, цілий день їм буде важко передивитися всіх, щоб отримати нагородження. Тому проходить буде перші 2 вікові категорії, потім нагородження, і потім знову продовження конкурсної програми і знову нагородження. А щодо саме номінації, розуміємо, що різні номінації, є естрадний танець, є популярний молодіжний, є бальні танці, народні танці. Також є розмежовування по номінаціям?
Ну, дійсно, я ще раз нагадую, що якщо сучасна хореографія, то в ній є вікова категорія. Або це маленькі діти, або це підлітки, або це вже старші колективи. І знову, або це учбові колективи. А ось щодо саме гала-концерту, коли буде основне нагородження, коли вже всі колективи зможуть видихнути, сказати, ми все пройшли, можемо відпочивати, вже третій день для нас. Не ми для когось показуємо, а вже й для нас концерт створений. Що буде на гала-концерті? Гала-концерт – це будуть кращі колективи двох днів на фестивалі, які приймали участь, переможці, наші гості з других областей. Знову колективи наших членів журі покажуть свою творчість. Це вже, мабуть, навіть, я думаю, будуть не ті номери, які були в конкурсній програмі, це будуть підготовлені сюрпризи саме для наших глядачів. А які ще сюрпризи, можливо, трошки привідкрити завісу? Чим ще будете дивувати наших телеглядачів? І чому варто 29-го, 30-го квітня і 1-го травня присвятити свій час саме фестивалю «Миколаївські зорі»? Ну, тому що такий фестиваль у нас проходить вперше. І саме шанувальники всіх жанрів зможуть себе відвідати перший чи другий день. По-перше, це безкоштовно. І втретє, підтримка наших обласних депутатів, які будуть ставити своїх представників, які будуть відбирати кращий колектив на їхню думку, і потім подарувати свої фінансові подарунки. Тобто будуть ще цінні подарунки, так, окрім дипломів та грамот. Так, грамоти, кубки, сувенірна продукція – обов'язково буде всім учасникам, які до нас завітали. Ну і депутати готовлять свій такий от. Хотілося б тоді ще раз нагадати нашим телеглядачам, які, можливо, мають своїх родичів, у яких є танцювальні колективи, хореографічні колективи, для того, щоб дізнатися умови участі у фестивалі «Миколаївські зорі». Ну, по-перше, Миколаївська область – це треба пройти відбірковий тур «Перлина Прабужжя», яка проходила осінню у нас до 17-го року, тому що з січня місяця ми вже приймаємо заявки на саме ті фестивалі, які буде проходити от уже в 17-му році. Ті колективи, які з других областей, це обов'язково колективи, які вже мають якісь нагороди, приймали участь в других фестивалях, або колективи зі званням народний, зразковий. От, і тому от у нас на наступний рік буде фестиваль «Чарівний чобіток» сюжетного танцю, до речі. Теж ми його приймаємо вже як регіональний фестиваль, бо такий фестиваль, до речі, один в Україні саме сюжетного танцю, він дуже цікавий цим. От. То теж до нього будуть проходити відбіркові тури саме в Миколаївській області. Тому ми запрошуємо всіх, але умови саме Миколаївщини – це прийняти в відбірковому турі участь. Тому що всіх ми приймати не зможемо. Ви подумайте, що тільки понад 100 приймає колективів з усієї України, а в відбірковому турі 96 приймало з Миколаївської області. Що ж, дійсно, масштабна подія, масштабний фестиваль. Бажаємо вам наснаги, бажаємо успіху у створенні фестивалю, тому що все пройде просто на високому рівні, як це і заплановано. А нашим телеглядачам нагадуємо, що до студії «Нового дня» завітала директор фестивалю «Миколаївські зорі», заслужена артистка України, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса Наталія Баштава. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.